Якщо ви підійдете до своїх мам або бабусь та запитаєте, яка швейна машинка була самою популярною, я впевнений, що вони скажуть Зінгер. В СРСР машинку Зінгер хотіли придбати не тільки жінки, але й чоловіки. В чому ж секрет такої популярності і що шукали насправді в швейних машинках Зінгер? До сьогоднішнього дня у будинках людей цю машинку зберігають та бережуть як справжню цінність. Нікому не дозволено її чіпати та тим більше переміщати з місця на місце без дозволу господаря. А в 90-х роках минулого століття швейні машинки Зінгер поробили немало шуму по всьому пострадянському просторі. За нею полювали сотні антикварів по всьому світі. Закінчив з містами, мисливці брали за селище, робили пошуки у кожному селі, буквально ходили по хатам та запитували у господарів, чи є в них швейна машинка Зінгер і чи продають її. Головне отримати бажану чудо-машинку. Чому ж шукали машинку Зінгер? Це приховується в легкому збагаченні. Хто б мав сумнів? Не для того, щоб займатися пошиттям одягу, їх скуповували антиквари. Причина номер 1. Паладій і платина. Хтось пустив слух, що в механізмі машинки є елементи з паладію. Цей метал набагато дорожче золота, значить його можна було вигідно продати, особливо в 90-х роках минулого століття. Спочатку говорили, що ведучий вал машинки був зроблений з паладію або платини, щоб менше піддавався корозії. Потім пішли чутки, що тільки покритий. Інші додали, що маятники деяких машинок до 30-го року минулого століття були виготовлені з платини або паладію, чи навіть золота. На жаль, досі підтвердження цієї причини немає, та ніхто й не заперечував. Причина номер 2. 300 золотих машинок Зінгер. Коли прийшла жовтнева революція, то багато заможних людей так вивозили за кордон дорогоцінний метал. В принципі, так само, як зараз, коли у нас в Україні війна. Під час війни просто так коштовності не перевезеш за кордон. А от антикварні речі можна було з собою перенести. І ось на якомусь пості пограничники затримали дворянина з золотою швейною машинкою. Вона вся була зроблена з золота, вияснило, що багато заможних людей таким способом в ті часи вивозили коштовності за кордон. Спосіб дуже простий, потрібно було тільки переплавити дорогоцінний метал в форму швейної машинки. Народилась легенда, що в країні є 300 машинок, вилитих повністю золотом. Вони для маскування були покриті чорною фарбою. Та вивезти їх не встигли, почались пошуки. Причина номер 3. Унікальний серійний номер. На початку 2000-х років виробник Зінгер оголосив про винагороду тому, хто пред'явить швейну машинку Зінгер з унікальним серійним номером, яка починалася з цифри 1. На кон було поставлено кругленьку суму в $1 мільйон. Тільки останні події виявились незрозумілими. Причина номер 4. Червона ртуть. Нещодавно в Саудовській Аравії з'явилася легенда, відповідно до неї в голці машинки Зінгер міститься рідкісна речовина – червона ртуть. Невелика його кількість може вартувати до $2 мільйонів. Якщо вірити чуткам, то наявність його можна перевірити звичайним смартфоном. Поряд з такою речовиною у мобільного телефону пропадає сигнал. В результаті в просторі інтернету з'явилося повідомлення про купівлю швейних машинок Зінгер, хоча ні одна причина, що шукають в машинках, так і не доведена. Відповідно, все це міф. На даний момент їхня вартість не дуже висока, так як в якості предмета антикваріату чи колекціонування не цікавить. Тому розумніше використовувати швейну машинку Зінгер обережно за призначенням з пошиття речей. Можна отримати як і хороший одяг, так і отримати задоволення від роботи на такій легендарній машинці. Більш того, ця машинка до сих пір може забезпечити кравця, що цінніше, чим просто здати її на метал. А ви колись чули про машинку Зінгер?